Роман був одним із найкращих учнів в нашій школі. Найкращим учнем у класі. Дуже любив математичні предмети. Був учасником районних олімпіад, спортивних змагань. Такий веселий. Любив подорожувати. Подорожував по Європі, коли був студентом університету Харківського. Працював, мабуть, мав плани на майбутнє. Ви бачите, як? Дуже боляче, тому що це мій другий випускник із цього класу. Катя, не хочу лишати вас у незнанні про померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих Ісус і Бог проведе з ним. Бо це говоримо вам словом Господнім, що ми, які живемо і залишимося до пришестя Господнього, не попередимо померлих, тому що сам Господь у час сповіщення при голосі Архангела і Сурми Божої зійде з неба, і мертві у Христі воскреснуть раніше. Потім ми, що лишились живими, разом з ними будемо піднесені на хмарах на зустріч Господу у повітря, і так завжди з Господом будемо. Thank you.
нашому захисті міцною, незламною стіною стоять мужні українські воїни. Обороняють, наступають, день за днем відвоюють захоплені ворогом міста і села. За наші спокійні світанки платять найдорожчим пролитою кров'ю і власним життям. З поля бою на щиті додому повернувся наш захисник Малишко Роман Вікторович. Люди добрі, шановна громада, траурний мітинг пам'яті загиблого воїна оголосився відкритим. Серед них є і наші земляки, наші хлопці, молоді, мужні, сильні воїни. Нещодавно ще не загоїлися рани, як ми провели в останню дорогу нашого захисника, земляка з села Старий Хутір Олександра Корпеня. А вже сьогодні ми прощаємося з його однокласником, нашим односельчанином Романом Малишко. Сьогодні наш Роман повернувся до свого рідного села. Повернувся, на жаль, не для того, щоб жити, не для того, щоб кохати, народжувати дітей, дарувати онуків своїм батькам, будувати нову Україну, а повернувся для того, щоб навіки спочити в домовині на своїй малій батьківщині. Серце крається від болю, бо ми прощаємося з одним із найкращих наших синів, який віддав своє життя, захищаючи Україну і кожного з нас. Роман Вікторович Малишко народився 15 червня 1996 року у селі Гирєві-Іски. Після закінчення Гирєво-Ісковецької ЗОШ перших третіх ступенів у 2013 році вступив до Харківського політехнічного інституту. Закінчив навчання у 2018 році, отримавши спеціальність інженер-технолог. Із лютого 2021 року до початку повномасштабного російського вторгнення працював на посаді інженера-технолога у товаристві «Бурова компанія «Регіон». 27 лютого 2022 року Роман добровольцем став до лав Збройних сил України у складі формування територіальної оборони у місті Полтава. Із червня 2022 року на Харківському напрямку він захищав від ворога незалежність та цілісність України. Військову службу проходив у званні солдата на посаді гранатометника стрілецького відділу. 23 січня 2023 року в районі населеного пункту Красногорівка Донецької області внаслідок ворожого обстрілу солдат Малишко Роман Вікторович загинув. Загинув, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, залишився вірним присягою, беручи участь в обороні держави та стримуванні збройної агресії Російської Федерації. Вірний друг, надійний, щирий, життєрадісний. Таким знали Романа односельці, і таким він назавжди залишиться у людській пам'яті. У цей важкий, сповнений тугою та жалем час, уся наша громада розділяє нестерпний біль утрати та невимовно сумує за Романа, якому назавжди залишиться 26. Голова Радько Віктор Іван. Шановна громада, дорогі рідні. 23 лютого сатанинська армія святкувала своє свято. Наверное, дурманена 24 числа почала збройну агресію. Ці тварини почали скидати бомби на мирну нашу сільську Україну. Ніщо не об'єднує нас з вами, сім'ю, громаду, країну, як спільний ворог. І всі ми стали жити однією сім'єю. Всі жити з однією ціллю. А ціль у нас одна, ціль перемоги. У нас немає іншої країни, у нас немає іншої землі.
27 лютого Роман взяв зброю і почав захищати нас з вами. Своє село, своє місто, свою родину. Я Романа знав особисто. Ми познайомилися з ним в Донецькій, області. Коли привезли автомобіль до них, хлопців. І ми беремо одне. І просили їх одне. Хлопці, бережіть себе. На жаль, Роман не дослухався. Не забуваємо ніколи, якою ціною нам дістається теплі ліжка, яких ми сьогодні зранку прокидаємо. Якою ціною нам дають можливість ростити дітей, радіти життю. Але дякуючи цим хлопцям, які віддали саме цінніше, що ми є, за своє життя. Романе, вибач. Слава нашому герою Роману. Слава Україні. Слава, слава, слава. З прощальним словом виступить класний керівник Рома. Шпильчак від Мила Одинин. Півроку. Не встигли ми очинитися від загибелі одного випускника школи Саші Костаня, як східний вітер приніс на своїх чорних крилах недобру новину з Донеччини. Там загинув ще один наш воїн, мій випускник 2013 року, однокласник Саші, малишко Роман. Обірвалося на цвіту життя воїна, який захищав Україну від лютого ворога. Ця страшна звістка стала справжнім ударом для батьків, друзів, однокласників, усіх, хто знав Романа. Біль, розпач, туга, сльози огортають душу. Підступний ворог забрав життя молодого хлопця, якому назавжди буде 26. Порядний, він не ховався за чиєю спиною. Відповідальний, тому не чекаючи повістки, він добровольцем пішов захищати рідну землю. Він був людиною, яка просто не могла не бути там, де була війна. Не міг бути. Війна забирає найкращих синів, які, здавалося б, мають Божий захист і будуть жити й оберігати нас завжди. І дійсно, Рома був найкращим учнем у класі, одним із кращих випускників школи. Він захищав честь школи на районних змаганнях, олімпіадах. Для нашої країни час став на захист батьківщини і кожного з нас. Йдуть у засвіти найкращі, ті, кому творити Україну, будувати її майбутнє. Натомість вони стають нашою історією, героїчною пам'яттю і вічним болем. Роман став крилатим янголом у небеснім війську і вже з небес буде нас охороняти. Героєм, щоб всі знали, якою має бути справжня людина. Співчуття передаємо однокласникам, батькам і родині. Від імені побратимів
хочу схилитись перед вами, подякувати, що виховали справжнього патріота, який з перших днів війни, не роздумуючи, пішов виконувати свій громадський обов'язок. Він був справжнім чоловіком, справжнім воїном, який бездоганно виконував всі поставлені перед ним завдання. Неможливо передати всю тугу і біль від втрати. Роман назавжди залишиться в наших серцях, як хороший друг, вірний побратим. Спочивайте. Пам'ять про подвиг нашого захисника, Малишка Романа Вікторовича, який віддав своє життя за те, щоб Україна була вільною, назавжди залишиться в наших серцях. Любов в наших серцях, в наших душах. І в нас є душа вічна, яка ніколи не помере. Тільки хіба перейде з цього світу точно. І ми будемо відчувати своєю душою всіх, особисто рідні, батько, мати, сестра, будуть відчувати своєю душою любов його, тому що вони його рідні і будуть чути його серцем і душею. Завжди залишиться в них, в їхньому серці, в їхній душі, його любов, його бажання, все, що вони хотіли, завжди в серці. І прийде час, коли обов'язково час воскресіння. І журба серце оповила нашим краєм. Полі, не курличу журавлі, не шумлять тополі, заніміло враз життя, кругом вирвуться, Боже, відверни війну, хай сльози не льються, заніміло враз життя, кругом вирвуться, Боже, відверни війну, хай сльози не льються, Боже, порятуй наш дім. Бережи солдатів, не дай їхнім матерям сльози проливати. Хай повернеться з землі із війни додому, нашу землю осквернять не дамо. Хай повернеться з війни, із війни додому, нашу землю осквернять не дамо нікому. На тим тебе нині досить горя і плачу. По всій Україні зупини, Боже, війну, просим тебе нині, досить горя і плачу, по всій Україні, хай засвітить сонце нам.
ясний і красиве, хай життя наше буде мирне і щасливе. Поможи, Боже святий, просим тебе щиро, порятуй наш рідний край, нашу Україну. Зупини, Боже, війну, просим тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Час молитися, пора, пізня вже година, а у матері журба серце оповила. В нашім краю йде війна підла і жорстока. Ідуть дочки і сини у поля широкі. В нашім краю йде війна підла і жорстока.